Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Голос – это, правда, самая большая сцена, на которую я только выходил. И сейчас я, как никогда ранее, готов побеждать в этом проекте. Мене звати Андрій Науменко. Я – рок-рок-дзинка у команди «Наді», і це моя четверта сторі на «Голосі країни». Коли я узнав, що я прохожу в прямий ефір з цим всім, що я роблю, це був просто отвал башки, тому що я думав, що це взагалі, в принципі, не формат. Сьогодні відчув, що пахне жареним. Це тропа війни, Надя, в його очах. Такої жаги перемагати в моїй команді я не бачила ні в кого. Я побачив, що те, що я роблю на сцені, по-настоящему подобається людям. І тепер я ще більше уверен в тому, що я на вірному путі. І що сворачувати з нього не можна. Звісно ж, як і всі музиканти, я репетирую вдома. І, звісно ж, я часто увлекаюсь. И это не всегда нравилось моим соседям. У нас с ними много разборок было. Именно после «Голоса» первый раз мы с соседкой друг другу улыбнулись. Я подарил ей конфеты, пожали друг другу руки. И теперь все мои соседи болеют за меня на «Голосе». Андрей, желаем тебе удачи. Победы в конкурсе. И во всем. Расправь нашу Винницу. Андрюха, давай! Ты мощь! Тупо самый мощный. Самый день. Лучший. Самый лучший. Удачи! Мы тебя любим! И Мука тебя любит. Удачи! Удачи! Ребята, для меня очень приятна и важна ваша поддержка. Именно потому, что шоу я делаю всегда только для вас. Поэтому голосуйте за меня и давайте зажжем эту сцену в следующих прямых эфирах. Андрій Науменко. Привіт, це Дорофєєва.
Нові, неймовірні, сміливі, сучасні і трендові голоси молоді. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі «1 плюс 1» та на «1 плюс 1 відео». «Голос країни» щонеділі о 21-й.